Дивіться, я зазвичай ношу М-ку, а може вже я L-ку ношу, просто я не в курсі, знаєте. Тобто, ну. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжусь на початку вулиці Гюлюк, торгівельна вулиця, яку знають всі в Анталії. У нас цікаві тут речі, такі дуже оригінальні. Бачите, так? Щось з вишивкою. Вона сама закупляє все в Стамбулі. Дуже цікава тут шифіня. Бачите? Такі прямо оригінальні, не такі, як в звичайних магазинах. Тобто, я знаю, що ви одягнули. Так, дивіться, 600, коротше, 700 лір. Ні, 670. Юля, ну як ти додаєш же? Такі. Мені здається, тут є великі розміри, зараз запитаю. 900 лір. Тут іде, бачите, кофточка, ніби жилетка. 470 лір. Тобто оригінальні речі. Але раніше були, от, знаєте, більше чорного переважало. А зараз, дивлюсь, на світліші тони перейшли. Такі з джинсовими вставками. Дивіться, ну це ж все. Розумієте? Я не можу. Це ж треба таке придумати. Ну от вона знаходить такі речі, відбирає в Стамбулі, привозить сюди і продає. Звичайно, її ж всі знають. 660 лір. Ну, хто має гроші? Ясне діло, хочеться бути індивідуальністю і вдягнути щось не таке, як у всіх. І, ну, навіть якщо нема грошей, то хочеться вдягнути таке, як нема у всіх. Так? Це мужикам, мені здається, пофіг. А жінки, ну, 460 лір. Штанішки. Це щось таке, не знаю. Незвичайно. Так, це 400 лір. Футболочка, накидка. Ні, да. Кітка не видно, якась ціна. І ось таке змішане стиль. Ну, щось зараз примірю, вам покажу. Мені подобається верх. Це елька. Дивіться, я зазвичай ношу М-ку. А може вже я L-ку ношу, просто я не в курсі, знаєте. Давно не мірялась. 600 лір вони віддають, так воно 660. Він відразу каже, остання ціна, він відразу спускає. Штани мені не дуже подобаються. Хоча вони зараз все продають верх короткі, такі, знаєте, трішки завишена талія, можливо, тому воно підходить. Але якість штанів дуже класна. У мене 1,70 м зріст, тут можна спокійно під каблук одягати. Штани за 400 віддають, тобто це все разом 1000 лір. Ну, тканина дуже проста. Я би сюди, напевно, все такі лусіни чорні би чи тілесні би взяла. Зараз щось ще попробую. Як ви скажете, як ви гадаєте? Ось він показує, що є чорний ще такий, бачите, костюм. Верх-низ. Ну, саме до цього кольору, він каже, тільки оця підходить. Вона довга, але каже, якщо ти зав'яжеш спереді, то воно буде, як ви знаєте, по фігурі. Тут іде, до речі, непогано. Але все одно, знаєте, мені якби до цих кофт хочеться просто чорний низ. Щоб по, ну, якби облягаючий йшов. Ця трішки тепліша, ця все-таки така прохолодніша кофтиниця, отака біла є. Вони 690 лір, за 600 віддають. Ну, до речі, навіть якщо не зав'язувати, ніби непогано дивиться так простенько собі. Бачите? А тут така дрібничка, раз і все. Ви знаєте, я на попередні штани одягнула цю топ. І було набагато краще. Оце М-ка штани. Юля, я так зрозуміла, що це ти все, вже твоя Елька. Якось воно. Ні, ну просто того, що воно маленьке на мене, того воно так виглядає. Тобто, ну, все, моя стандартна Елька. Ну, в крайньому випадку у цьому магазині. Все разом, якщо я не помиляюсь, 1300 лір. Вони, я бачу, перейшли все-таки більш на молодіжне. Ось, будь ласка, оцей стоп з троянд.
І це початок Гюлюка практично. Ну, неправда, це не початок Гюлюка, тому що далі йде теж вулиця Гюлюк. Це початок такого торгівельної частини вулиці Гюлюк. Зараз поясню вам. Вагон-бургер. Це теж нове. Не було цього. Юля, ти коли була останній раз на Гюлюкові? Зіратбанк був. Це теж готель. Ring Downtown Hotel. Так, це теж готель. Був тут де-факто магазин. Переробили на готель. Теж новий магазин сумок. Тут аксесуари були. А можливо, були сумки. Юля, ні, не сумки, щось інше було. Тут аксесуари вже давненько. Марія на Капелеюл вона також є. Ось буквально починається ця торгівельна вулиця. Як її перейти, хто би сказав ще. Оце ж любителі сюди їхати відразу. Так цікаво, підрізали дерева. Почирала, можливо, я просто не звертала уваги. Це парк. Це забула. Парк Казан. Забула, як називається, коротше, на вулиці Юзунджиїл. Так, і перехрестя з Гюлюком. Казан парки, щось таке, я напишу, якщо згадаю. Ну, я саме сюди завернула. Куди ти їдеш, хлопці? Що ж у мене зелене? А, ні, в мене вже червоний. Тут дуже швидко. Тут дуже швидко, люди милі. Добре, дивіться на світлофори, бо зіб'ють і навіть не спитають, як звати. Hotel Ant Royal. Теж, ну, може, рік-два йому. І ось тут недорогий і дуже смачний донер. Це просто. Я думала, що може щось змінилося. Ми тоді з Сонією прийшли, ми замовили от тавук дорю. 100 грам можете взяти, можете 150. Він був 60. Зараз не знаю, можливо, трішки дорожче. А ось меню зараз вам покажу. Але він, ну, настільки смачно зроблений. Келіпача 90 лір, в принципі, так як і всюди, може трішки навіть дорожче. Здравствуйте. Донер, де у вас ціна? Ось тут. Це куриний, це говядина. Так, ось, смотрите. 50 грам 40 лір, 100 грам 50 лір. 150, ну от видно вам, дуже смачно. Я не пам'ятаю, ми тоді брали з м'ясом чи з куркою. Тавух – це курка. Ось. А ет – це м'ясо. Отака ціна. Єдине, що я брала без цибулі, мені здається. Ну, тут, тобто самі кажете, що ви хочете туди класти чи не класти. Ось такі ціни тут. Супер. Дуже смачно готують, вони молодці. От хвалю це кафе. Я не знаю, чи все смачно готують, але мені здається, якщо повар вже старається, то він постійно має старатися. От якраз на Гюлюку погуляли і зайшли поїли. Я би зараз би сіла би, так би заточила би все на світі. Чорбаджі Хакан Уста. Ось, Хакан Уста, донер вечорба. Тобто і супчики тут є. Ну, я вам показала вже. Знову білети, будь ласка, заходите і купуйте. І летите. Летите. Все змінилося. Я вже навіть не буду казати ці фрази, тут щось було інше, тому що все змінилося. Єдине, що тут залишилось, пекарня. І починається вулиця бушних меблів і бушний технік. Бачите, як солодощі навчаються робити. Це з каймаком, з шоколадом роблять. Дуже смачно. А, це з Нестле, з Нестле. Ой, це така смакота. Але з каймаком я більше полюбляю. Це магазин Пейлукум. Прямо напроти Маркантали. Ася, ти мене впустиш додому? Підвинешся? Можна я відкрию двері? Ні? Хвостик. Давай, сходь з дверей. Сина, на хвостика зараз наступлю. Ася. Дубку. Ти Фрося, ти мала. Королівші лісі. Всім привіт. Мені Розочка подарувала бочок. І вчора залишились макарони. Зараз залью це яйце. Це ми все контролюємо, да, Ася? Без тебе, ну, ніяк, підсмаження. Бочка не пройде. І заливаємо. Та-да-да-да-дам-там-там. У нас омлет буде. Я коли в училищі навчалася, то я полюбляла цибулю підсмажити,
такими квадратиками, кубочками хліб, і це все потім залити яйцем. Ні, це буде не омлет, я люблю отак, трішечки воно взялось, і тепер все змішати. Не знаю, як це воно називається, по якому. Ну, саме так. Смокота-смокота. Дякую, що додивилися відео до кінця, і дякую за ваші вподобайки, підписки, коментарі. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні. Цілую вас!